Спробуй прямо зараз. Проведи пальцем по своїй долоні, по ребрах, по підошві стопи. Нічого, жодного сміху, жодного рефлекторного смикання, жодного бажання прибрати руку. А тепер попроси когось зробити те саме, і все зміниться миттєво. Чому твій власний дотик нічого не означає, а чужий здатний вивести тебе з рівноваги за частку секунди? Відповідь на це запитання веде набагато глибше, ніж лоскіт. Вона веде до того, як твій мозок відрізняє тебе від усього іншого світу. До того, як він будує межу між «я» і «не я». Щосекунди, без зупинки, задовго до того, як ти встигаєш про це подумати. Почнемо з найпростішого факту. Твоя шкіра – орган, один із найбільших органів твого тіла. На кожному квадратному сантиметрі шкіри безліч нервових закінчень, які постійно надсилають сигнали до мозку. Тиск, температура, рух, біль. Щосекунди мозок отримує колосальний потік інформації з усієї поверхні тіла. І якби він обробляв усе це однаково, ти б сходив з розуму від власного одягу, від вітру, від ваги власних рук, що лежать на столі. Тому мозок фільтрує. Він робить це постійно і автоматично. І один із головних принципів цієї фільтрації звучить так. Те, що ти сам викликав, менш важливе, ніж те, що прийшло ззовні. Нейробіолог Сара Джейн Блекмор, яка працювала в університетському коледжі Лондона, разом із колегами вивчила цей механізм у деталях. Вони виявили, що коли ти ініціюєш рух, коли ти сам простягаєш руку, мозочок, невелика структура в задній частині мозку надсилає особливий сигнал. Цей сигнал називається копією еферентного сигналу, або, більш зрозумілою мовою, передбаченням дотику. Мозок буквально каже сам собі: «Зараз твоя рука торкнеться шкіри. Очікуй це. Не реагуй як на загрозу». І кора головного мозку слухається. Вона знижує чутливість саме в тій точці, куди спрямований твій рух. Дотик відбувається, але сприймається приглушено, передбачувано, нейтрально. Коли ж хтось інший тебе торкається, цього передбачення немає. Мозок не знав заздалегідь. Сигнал надходить як несподіванка. Нервові закінчення реагують на повну силу. І ось тоді з'являється лоскіт. Але зачекай. Це пояснює механізм, але не пояснює, навіщо лоскіт взагалі існує. Навіщо твоєму тілу потрібна ця реакція? Що в ній корисного? Учені розрізняють два види лоскоту, і ця відмінність принципова. Перший вид називається книсмезис. Це легке поверхневе відчуття, майже свербіж, яке виникає, наприклад, коли по шкірі повзе комаха. Він не викликає сміху, він викликає бажання почухатися, струсити щось. Це захисний рефлекс. Він існує у більшості ссавців. Його завдання – сигналізувати про потенційну загрозу на поверхні шкіри. Другий вид називається гаргалезис. Це глибоке, інтенсивне відчуття, яке викликає сміх, конвульсивні рухи і бажання вирватися. До речі, якщо тобі подобається такий формат, підпишись на канал і постав лайк. А тепер повернімося до головного. Воно виникає у вразливих точках тіла – пахви, ребра, шия, підошви. І саме його пощекотати себе самому абсолютно неможливо. Чому саме ці точки? Тому що це анатомічно вразливі зони. Пахвова артерія, ребра, що захищають легені та серце, шия із сонною артерією. Якби тебе атакували, саме туди був би спрямований удар. І твоє тіло знає про це. Реакція на дотик до цих зон – неконтрольований рух, спроба прибрати джерело контакту – це, по суті, оборонний рефлекс, упакований у сміх. Саме тому лоскіт майже завжди соціальна подія. Психолог Роберт Провайн, який присвятив десятиліття вивченню сміху у людей і тварин, показав, люди в соціальних ситуаціях сміються значно частіше, ніж на самоті. Сміх – це комунікація, а лоскіт – це тест на довіру і близькість. Ти дозволяєш комусь наближатися до своїх вразливих точок. Ти реагуєш сміхом, а не агресією. Це сигнал. Між нами немає загрози. Дитинчата шимпанзе сміються, коли їх лоскочуть. Щури видають ультразвукові звуки поза діапазоном людського слуху під час ігрового лоскоту, а потім самі шукають контакти з рукою, яка їх лоскотала.
Нейробіолог Як Панксеп, один із засновників афективної нейронауки, записав ці звуки і описав їх як можливу примітивну форму радості, зіставну з дитячим сміхом. Лоскіт – не людська примха. Він давній, він вбудований у соціальні механізми ссавців як інструмент зв'язку і гри. Але повернімося до того передбачення, до того сигналу мозочка, який гасить твій власний дотик ще до того, як він стався. Тому що саме тут ховається щось по-справжньому дивовижне. Цей механізм не виняток, це правило. Твій мозок робить це постійно і з усім, що ти робиш сам. Коли ти рухаєш очима, мозок тимчасово пригнічує обробку зорової інформації. Саме тому ти не сприймаєш кожен рух погляду як тряску або розмите зображення. Коли ти жуєш, ти не чуєш власне жування так, як його чують оточуючі. Коли ти чуєш запис свого голосу, він здається чужим. Почасти тому, що в житті ти чуєш себе інакше. Звук іде не лише через повітря, а й через кістки черепа, надаючи голосу інший тембр. Усе це – варіанти одного принципу. Передбачене приглушується, непередбачене посилюється. Сара Джейн Блекмор та її колеги провели експеримент, який наочно це показав. Вони створили пристрій, який із невеликою затримкою передавав дотик. Учасник рухав важіль, і через частку секунди щіточка торкалася його долоні. Чим більшою була затримка, тим більш лоскітливим здавався дотик. Тому що при затримці мозок уже не міг точно передбачити момент контакту. Передбачення ламалося, і відчуття оживало. Це означає ось що: межа між передбачуваним і несподіваним – це і є межа між тобою і світом, яку твій мозок проводить безперервно. Усе, що ти контролюєш, стає частиною тебе, і тому відчувається слабше. Усе, що приходить ззовні, залишається чужим, і тому відчувається гостріше. У цього є клінічні наслідки. При деяких формах шизофренії цей механізм передбачення порушується. Дослідження показують, що люди з вираженими шизотипними рисами в ряді випадків можуть самі себе лоскотати, тому що мозок перестає точно передбачати наслідки власних дій. Мозок втрачає частину своєї здатності відрізняти «я це зробив» від «це трапилося зі мною». Межа між собою і зовнішнім світом стає менш чіткою. Це один із ключів до розуміння того, як сприймається реальність при розладах сприйняття. Тож наступного разу, коли ти спробуєш пощекотати себе і знову нічого не відчуєш, це не слабкість рефлексу. Це твій мозок у дії. Він уже знав, що ти збираєшся зробити. Він обробив дотик ще до того, як він стався. Він вирішив – це не загроза, це ти сам. І саме тому нічого. Ти не можеш здивувати себе. Не тому, що ти надто добре себе знаєш, а тому, що твій мозок працює на випередження, кожну мить, без зупинки, будуючи межу між тобою і всім іншим. І лоскіт – це просто те місце, де ця межа стає видимою. Не забудь підписатися на канал, поставити лайк і ввімкнути дзвіночок. До зустрічі в нових відео.